Мої вітання в ефірі «Чим живе область». Я Федір Бондар. І сьогодні гість нашої студії – голова Врадіївської районної державної адміністрації Василь Петрович Жосан. Я вас вітаю. Добре. Отже, сьогодні поговоримо про те, чим живе, які проблеми вирішує керівництво Врадіївського району, ну і взагалі, чим живе цей район. Хоча, напевно, по багатьох питаннях проблеми і турботи, вони подібні до інших районів Миколаївщини. Звичайно. І все ж таки, над чим сьогодні найбільше доводиться працювати, основні ваші завдання цими днями, цими тижнями? Ну, основне покликання органів місцевого самоврядування, це навіть місцевих адміністрацій, це забезпечення життєдіяльності населення під відповідної території. Нам за останній рік, якщо брати його за базу, вдалося ряд перемог, є, звичайно, невдачі, є трагічні ситуації. Ми в прошлому році, що минув 2016, зібрали найбільший врожай, скільки існує район. Я навіть збирав колишніх керівників сільгоспгосподарств, керівників районної ланки. Всі були щиро задоволені, те, що район зайняв перше місце по раннім зерновим, по пізнім зерновим. І це вдалося зразу в знаки на оцінки соціально-економічного розвитку району. Наш район зайняв почесне друге місце серед всіх 19 сільгоспрайонів Миколаївської області. Ми поступилися лише Вітовському району, цьому монстру, який має неабиякі промислові підприємства. Монстру у доброму сенсі. Добре, звичайно. Хай даруйте мені мешканці Вітовського району, але я мав на меті саме гарні слова. Що вдалося зробити, це за рахунок все-таки сільгосппідприємств, це праця з бюджетом, це відкриття нових підприємств, я зупинюся окремо на цьому всьому. І так, що вдалося зробити? Вдалося все-таки зібрати той урожай, який рахується, щоб ви розуміли, що таке наш район, це порядка 80 квадратних кілометрів території. Із них 50 квадратних кілометрів – це рілля. На що спрямоване основне життєзабезпечення, тобто працює населення на землі, яка одарює такими врожаями. В середньому урожай у нас вийшовся на круг пізніми і ранніми зерновими, це порядка 43 центнерів з гектарів. І, як я вже сказав, це було біля 150 тисяч валу. Це, звичайно, потягло за те, що ланцюгову реакцію було більше сплачено орендарям, більше податків надійшло на зведений бюджет, було заплановано зведеного бюджету по Врадівському району порядка 20 мільйонів гривень. Ми його перевиконали, у нас було 128 мільйонів надійшло, це порядка 141%. Значні кошти ми спрямували на соціальну сферу, на поліпшення. І, звісно, виконали той бюджет, який так необхідний в Врадівському районі. Що вдалося зробити цими коштами? Ми закрили повністю проблему мерзлих шкіл. У нас було 4 мерзлі школи. Це Кумарівська, це Федорівська, це Новопалівська, вона найгірша була в плані забезпечення тепла. І Захарівська, буквально ми перед Новим роком закрили цю проблему, тобто амортизували систему опалення, поміняли котел, що й привело до того необхідного теплового режиму, який конче необхідний для забезпечення учбового процесу. На цей рік, звичайно, ми чітко і ясно розуміємо, що майбутнє наше – це сільське господарство. На цей рік ми засіли ранніх і пізних зернових, озимих, тобто ярих, на 110% порівняно з роком, що минув, рекордним роком, більше. Ми чекаємо врожай, дасть Бог зглянеться над нами, ще в нас таких опадів, які необхідні для врожаю, ще не було, але, думаю, вони пройдуть. А як не пройдуть, то все одно ми робимо все можливе, працюємо з сівозмінами, працюємо з насінням, яке таке необхідне для того, щоб отримати більший врожай. І, думаю, результат буде. Ми за один рік збільшили в тваринництві поголівлю великої рогатої худоби в 6 разів. Я чітко і ясно розумію, і всі керівники, які працюють в сільгоспідприємствах, розуміють, що працевлаштувати населення лише на землі, коли вже працюють такі потужні механізовані засоби, неможливо. Майбутнє працевлаштування сільського населення – це все-таки ферма.
І на цій ми працюємо, і, як то говориться, є вже наслідки, тронулися в дорогу. Наслідки, я думаю, не забаряться, і ті люди, які в такої великої черги знаходяться на службі зайнятості, потихеньку перейдуть в сільське господарство. Це, що стосується основних джерел надходжень від тої галузі сільське господарство. Також у нас є зрушення в тому, що відкривається підприємство, який малий та середній бізнес запрацював. Це екстрактний завод, 4 співвласника, співзасновника зібрались до кучі, вложили свої кошти. На сьогодні десь до 35 чоловік буде працевлаштовано. Зараз вони знаходяться на навчанні. Це виробництво олії? Так, так, так. Губернатор Олексій Юрійович відкривав цей об'єкт нещодавно. І ми зараз виходимо на відкриття ще одного об'єкта. Це цех по розливу мінеральної врадівської води, якщо старше покоління пам'ятає славу цієї води, але вона була втрачена. Зараз ведуться роботи по пусконаладки, налагодженні. Я думаю, що десь до кінця літа вже піде продукція, яка так необхідна для населення, врешті-решт, які для споживання цієї води, для поповнення, звичайно, бюджету. Саме мінеральна чи столова? Ну, ви знаєте, мінеральну треба буде там платити геть другі гроші. Там, я не хочу це хитрощі говорити на екран, ну давайте назвемо її мінеральну. Так. Також у нас вже він заснований більше року, але ніяк я не можу його зареєструвати. Все-таки, щоб він був платником, суб'єктом господарювання в Радівському районі. Це швейний цех, там працевлаштовано порядка 30 чоловік, і власниця, скажімо так, не зовсім погоджується реєструватися в нашому районі, але ми над цим працюємо. Тобто три підприємства за один рік на теренах району почали своє існування. Є, звичайно, мінусові тенденції. Нам не вдалося утримати масло цех, знаменитий врадівським маслом. Я двічі їздив до власників цього цеху, це знамениті Табалови, да, ті самі Табалови, які були в Верховній Раді. З Андрієм, сином, я зустрічався. Не зумів я, чи красномовство, чи чого в мене не вистачило, але ж брали з собою і колектив робочий заводу, їздили в Кіровоград, зараз Кропивницький. Не пішов він на зустріч, цей завод перестав існувати. Тобто є від'єм. А належить він їм? Належить він їм, і якось впливати на це, що я так хочу, не зовсім виходить. Тобто є закон про приватну власність, чим він скористався. Цей завод перестав існувати на території Врадівського району. Це що стосується бізнесу. Угу. Ну, все ж таки сільське господарство, основна сфера, як ви згадали про це, і врожай минулого року, я так зрозумів, був рекордний. За всю історію, в принципі, поки рахували, скільки в районі зібрано. А як стосунки у господарству, у сільгосптоваровиробників із місцевими громадами? Тут можемо, в принципі, і децентралізацію згадати, але, перш за все, соціальні питання, як я зрозумів, також вдається за їх допомогою вирішувати. Так, якісь школи, напевно? Звичайно, ви дуже вчасно підмітили це і актуально. Я навіть не розумію, щоб я отримав соціальну сферу тільки за рахунок бюджету. Це неможливо і це ні для кого не є секретом. Дуже приємно, що цілий ряд господарств, керівників, майже всі, можна так сказати, хто більше, хто менше, розуміють на те, що бюджет не в змозі витримати в повному об'ємі фінансове навантаження для того, щоб не переснував існувати той чи інший бюджетний об'єкт. Приймають участь. Хочу відмітити цих людей обов'язково. Я хочу відмітити керівництво господарства Аннушки Валентину Миколаївну, яка просто є національним героєм в Кумарівській школі. Я хочу відмітити, звичайно, Молдованенка Володимира Михайловича, який побудував котельну, зробив начинку Новопалівську, яка була, я вже говорив у своїй доповіді, була мерзлою школою. І не тільки це зробив, він зробив, побудував з нуля, як то говорять в народі, ФАП. І все це в левої частки йде допомога на харчування, на утримання і любі другі заходи, які проходяться в школі. От зараз йде оздоровлення дітей. У нас 472 учня в районі оздоравлюються.
всі господарства доєдналися, тому що з району би виділена мізерна сума коштів. Я чітко ясно розумію, що більше я не можу, 50 тисяч. А ту левову частину для забезпечення двохразового харчування в цих таборах забезпечують все-таки керівники сільгоспідприємств. Вони, я ось назвав декілька фамілій, можна їх назвати більше, але ж хто більше, хто менше, над цим працює з порозумінням весь сільгоспбомонд. Ну і децентралізація, те, що зараз відбувається по всій Україні, як цей процес у вас відбувається? Чи ви за один район, одна громада? І тільки так. Ми, звичайно, могли б уже район розбити на декілька секторів, тобто були в нас і бажаючі по три, по чотири села об'єднатися, чи в одну громаду. Зараз у нас є порозуміння, я цього не скриваю, нарешті вже всі визріли, керівники голови сіл і селищний голова, про те, що це дає результати, це видно. Ви знаєте, все-таки український менталітет треба подивитися, пощупати, щоб потім зрозуміти. Зараз вже це порозуміння є, і ми йдемо все-таки на те рішення, яке було прийнято і зафіксовано рішенням обласної ради в перспективному плані розвитку території, що у нас буде все-таки один район, одна громада. Ми над цим працюємо, я думаю, найближчим часом ви це побачите. Ну, ви ж, мабуть, пам'ятаєте, що там є певні застороги щодо таких планів, що відстань від крайньої точки до центру не має перевищувати, якщо не помиляюсь, 20 кілометрів, там у окремих випадках 25. У вас вдається саме витримати це? У нас не вдається витримати. Я думаю, що це не тільки в децентралізації є великою проблемою. Тут навіть не в відстанях справа. Тут все-таки в якості тих доріг, які є артеріями. Це наступне наше питання. Да, так. Да. Це, я думаю, всі реформи уряду, завдання президента являються тяжковиконаними саме за рахунок відстані від доріг між селами і районним центром. Тому в нас є 4 села, які знаходяться на відстані більше 40 кілометрів. Але в разі, якщо ми ці дороги, я думаю, створиться в державі той дорожній фонд, про який так багато говорять. От раніше було забезпечення фінансове, джерело фінансування доріг, це був податок з власників транспортних засобів, які, в народі кажуть, техосмотр, які сплачувалися, і це були суттєві кошти. На сьогодні ми працюємо з коліс. Тобто заходить якась копійка, ми її сваємо. Це не є можливості для того, щоб утримувати, а в районі сумарна кількість кілометражів 346 кілометрів. Доріг, із них 115 по Врадівці. Тому я більше чим впевнений, що всі наші українські реформи повинні все-таки леву частину коштів виділятися на дороги. І тоді вони запрацюють. А як саме, ну якщо навіть будуть виділені кошти, як ви плануєте їх розпоряджатися ними саме на дорогі? Тому що у деяких керівників є така думка, що використовувати існуючі структури вкрай неефективно. Ті які структури? Автодори. Це хибна думка. І подібні підрядники, що є можливість створювати якісь власні структури або навіть приватні заводи. Ні. Ми все-таки, я працював в дорожній галузі, я працював керівником відділу служби автомобільних доріг України у Миколаївській області, тому я цю проблему знаю зсередини. Я більше чим впевнений, райавтодори треба підтримувати. І з моїм приходом в район ми поновили ланку техніки, ми вернули людей назад на роботу, це ми маємо 2 КДМ-ки, ми маємо Т-150, ми маємо Кіровець, ми маємо другу техніку, обладнали МТЗ-80 і ряд других. Люди вернулися назад. Чому потрібен райавтодор? По-перше, в них є необхідна... Поновили асфальтовий завод, даруйте, забув сказати. Зробили ревізію, профінансували. Ми випускаємо сьогодні свій асфальт в Радівській. Навпаки, ми можемо навіть продавати в другі райони. Ну, принаймні, завозять. Свій завод є. Є свій завод. І ви знаєте, коли саме більше споминаєш про автодор, коли на дворі замело. Отой бізнесмен, який застелив асфальт літом, його вже не видно в районі. А райавтодор вночі піднімають людей, транспорт, посипають, чистять, і надія саме на райавтодор. І ті ремонтні роботи тих доріг, якщо немає
текучості кадрів, немає того, що називається безгрошів'я на цих підприємствах, то не гірше це робиться. І я думаю, що ліквідовувати райавтодори – це занадто зарані. Ну, тобто так. У вас вони працюють ефективно? Вони у нас працюють, і я цим дуже задоволений. Ви трошки торкнулися освітніх питань, ну, щодо забезпечення принаймні шкіл, але це питання, яке ставлю всім керівникам. Чи є у вас проблемні школи, яких замало учнів? Хтось вважає, що немає сенсу в таких школах, тому що дитина, коли не може спілкуватися із ровесниками, засвоюючи матеріал, вона не засвоює його так, як треба. Хтось говорить, що до останнього триматиме школу. Як ви до цього ставитеся? Чи є такі проблемні школи у вас? Всього у нас 17 шкіл в районі. Це з усіх ступенів. Учні – 1900 учнів. Ви можете вже порахувати наповнюваність класів. Так, да, звичайно, питання об'єднання шкіл, питання опорної школи стоїть і стоїть нагально. Оскільки є норма фінансування на одного учня, вона в нашому районі не видержується, скажімо так. На сьогоднішній день що було зроблено? Все-таки ми дійшли змову з громадою Новоолексіївки, ми там ліквідували школу. На сьогодні є ряд напрацювань по трьох школам, йдуть розмови поки, оскільки ви знаєте, що таке Врадівський район, це не простий район, це колиска Революції Гідності, і ті настрої врадіївчан, вони досить відчутні, особливо для мене, як для нової людини. Тому я над цим працюю, я чітко, ясно розумію. Навіть не тільки школи, там є ряд других таких питань, де потрібно зробити хірургічні втручання. І це потрібно робити, і наш бюджет, він не резиновий, його розтягнути неможливо на все. Ми над цим працюємо, і я думаю, наслідки не забаряться. Ну, і там, де йде укрупнення, підвезення організовано, є для да, цього транспорт? У нас підвезення повністю, ми в прошлому році отримали автобус новенький, ремонтують ту техніку, яка в нас є, але знову таки питання доріг. Доріг, от, наприклад, є в нас задумка на основі Новопавловської школи зробити опорну школу, а навкруги ці всі транспортні артерії, ну, навіть слово не можу підібрати. Ну, бажають лишати кращого. Так, звісно. Ми не торкнулися одного питання важливого, коли говорили про сільське господарство, ну, такого теж проблемного дуже питання. Це африканська чума свиней. Ви стали першим районом у новій хвилі захворювань ще позаминулого року. Чи доводиться зараз якісь профілактичні заходи проводити? В принципі, чи є вже механізм, щоб, не дай Боже, щось подібне трапилось, швидше якось впоратися? Ну, що я можу сказати про ліквідацію очага захворюваності на африканську чуму? Він був саме в самій безпосередньо в Радівці. Ми були піонерами в цьому плані. Було занадто тяжко. Я в системі влади з 94-го року, але найтяжчий тягар випробування саме прийшовся на ліквідацію цього спалаху захворюваності. Що було зроблено? Було на совість і без натяжки на те, що якось воно буде, ми відпрацювали всі заходи. Ми всі заходи відпрацювали, і якщо ви замітили, у нас був такий обширний очаг спалаху. І після цього, я навіть постукаю, ті заходи дали всі ознаки, і в нас ні разу після цього не було побочних десь очагових спалахів захворюваності. На сьогодні ведеться роз'яснювальна робота, населення саме відчуло, що таке. Що таке Врадівка? Врадівка – це те населення, яке отримує худобу, тобто свиней, відкармлює, робить продукцію, возячи її на Одесі, на другі міста, просто на м'ясо переробляється. Вони, коли це все треба було ліквідувати по голові, вони зрозуміли, наскільки це серйозно, можна залишитися без фінансової підтримки, яку вони власно вруч формують. Тому основне це зрозуміло населення,
А над тим, чим є працювати, звичайно, совершенства нема приділу, треба працювати, на що я націлюю відповідні установи на це. Навіть думати боюся, щоб пройшла рецидіва і знову таке повторилося. Так, не дай Боже. Наскільки я чув, у вас є достатньо такий потужний волонтерський рух, допомога армії, допомога воїнам АТО, ну і ви начебто теж, так, не стоїте осторонь. Ну, ви знаєте, які я тільки консолідую і каталізую цей процес, все-таки моя роль мінімальна в цьому плані. Я хотів би все-таки сказати велике, велике, безмежно велике спасибі і тим організаціям, тим фізичним особам, тим установам, які приймають участь в тому, що ми забезпечуємо нашу передову, наш фронт, наших героїв, які всім необхідним, в чому вони нуждаються. Буквально сьогодні вранці я дзвонив, зазванювався з тими волонтерами, які поїхали на передову, вони були в Авдіївці, попали під обстріл. Віддали ту продукцію, ризикуючи власним життям. Це Врадівчани, це керівник матерів Радівщини, це Боровик Тетяна Григорівна, наша героїня, не боюсь цього сказати, і Зінченко Ольга. Вона хоч сама Первомайська, але ми так зібрались докучі, формуємо ці конвої, їздимо туди, друг другу допомагаємо. І Врадівчина офіціально вже завезла 10-й. Гумконвой. Ми націлюємося і стараємося, щоб все-таки він попав безпосередньо до наших мешканців, виходців в Радівці, з Первомайщини. Це нам вдається. В прошлому році я сам був від Мар'їнки до Старогнатовки. Ми проїхали передову, зустрічалися з нашими вояками. І ми, скільки буде, я думаю, щоб недовго ще лишилося цій війні бути, але скільки вона буде відбуватися в Радівський район з нашими мешканцями, патріотами, мешканцями, не залишить передову без необхідного. То, що край необхідне для наших вояків. Власне кажучи, цей останній гумконвой зайшли в нашу 79-ту бригаду, і він був доречний, скажімо так. Та він завжди доречний. Я думаю, що пройде ось декілька днів, ми почнемо формувати 10-й гумковий і будемо виконувати те, до чого і покликана влада. Допомагати не тільки мирному населенню, а й нашим героям. У нас залишилося десь 3-4 хвилинки. Є ще одне важливе питання – це земельні стосунки. По багатьох районах виникають конфлікти між орендаторами, між власниками паїв, між тими, хто хоче отримати паї, хтось дає, хтось не дає. У вас подібний конфлікт також є. Я навіть пам'ятаю, перша поїздка Миколи Романчука, ще коли тільки його призначили головою облдержадміністрації, була саме до Врадівщини, і там йому люди жалілися. Я так зрозумів, що досі тривала ця проблема, так? Так, да, проблема існує, хоча є зрушення, зрушення суттєві, осязайні, скажімо так. Після Романчука я запрошував до району губернатора, колишнього губернатора Мєрікова. 23 березня до нас завітав наш нинішній губернатор Олексій Юрійович Савченко. Він завітав не просто сам приїхав. Скільки існує район, у нас ніколи не було скільки керівників в районі. Це був прокурор області, це був керівник СБУ, це була податкова на чолі з головним податківцем чи фіскальної служби. Це був і керівник Національної поліції обласної, зал буквально гудів. Проблема одна. Я думаю, я впевнений в тому, що в Радівці більш-менш у нас земельні відносини керовані, скажімо так. Але є таке керівництво, таке господарство, як ВПП «Каро», який очолює Юрій Карапетович Ханаген, який ніяк не хоче він помиритися з тими людьми, де він захватує їхню землю, землю невостребованих паїв, сільські голови жаліються, прості люди. 23 березня губернатор по результатам зустрічі з мешканцями, орендодавцями, простими людьми, дав мені доручення, порадив керівнику Ханагену, що давайте в двохмісячний термін все-таки зробіть, до чого прийдіть до того, щоб не порушувати, не
немайнові права власників паїв чи землі. І мене націлив на те, щоб я після цього проїхав, зробив сходки сіл, позвав цих людей і прояснив ситуацію, що ж помінялося після його візиту. Я, звісно, виповнив це все до останньої літери. Доповідну записку я направив губернатору, але, скажімо так, результати не втішні. Але губернатор видергував і хочу подякуватися. Вперше, скільки існує район, являються, сьогодні йдуть якісь певні дії. Іде слідство, працює Національна поліція з перезавантаженням, ідуть опроси, піднімаються земельні матеріали, перепровіряються ЦНАПи, реєстраційну службу. Тобто робота йде і це мене радує. Я, користуючись тим, що сьогодні користуюсь телебаченням, засобами масової інформації, звертаюся до вас, шановні врадівчани. Ті, які мають на сьогодні ще таку біду з тою землею, потерпіть трохи. Робота робиться. І я впевнений, що губернатор не просто так сказав, а дійсно ті його вказівки, ті його доручення, ті його розпорядження, втілюється життя і робота йде. Потерпіть, будь ласка. Дякую, дай Боже, що проблем було менше. Здобутків більше, тоді веселіше буде всім. Дякую за цю бесіду, дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.